Вашу клініку привело наркозалежність мого сина. На жаль, мій син, він вживає наркотики вже з 18 років, йому зараз 35, 17 років. Були такі випадки, що він, звичайно, був тверезий, можна сказати, так? Але пройшов дуже багато реабілітацій. Дуже багато, це скільки? 5, 6, 30 реабілітацій. І які успіхи були, от, коли він лікувався? Успіхи були, були тверезість навіть півтори року. Були там 2 місяці, 3 місяці. Але, як правило, так от два тижні місяць і знову починав вживати наркотики. Звичайно, це дуже страшно. Про вашу клініку я хочу сказати, що я знаю давно. Я тебе телефонувала років 10 назад. Ну, я не знаю, що мене тоді зупинило. Чи він не захотів їхати, чи то, що там сказали слово «годування» буде, чи щось таке, я не знаю. Ну, напевно, не прийшов ще час. Потім ж років 5 назад теж телефонувала. Я зараз дуже жалію, що я не приїхав. Що ми не приїхали раніше, тому що останні 2 роки – це взагалі ад був. Толерантність до наркотиків дуже висока, і він сам вже жити не міг. Він каже, я не можу потребляти ці наркотики, але я не хочу жити і не можу померти. Тому що я розумію, що я всім вже, всіх дістав. Я не можу, тому що йому задоволення вже наркотики не приносили. Він не буйний, він не агресивний. А що він робив? Звичайно, що брав кредити, крав гроші, речі, виносив ломбард, закладував колись там, а зараз в основному на кредити пішли, на гроші йому вже не потрібні вони ці речі, але вкрав других людей, ну звичайно, займався крадіжками. От, і до нього достукатися неможливо було. Ну як можна розмовляти з нетрезвою людиною? Ну неможливо. Він все, як кажуть, на російській мові отрицав. От, і тут же ж він, ну фактично вже він дійшов до такої точки, що він так ось почав приймати, тиждень пройшло, і він вже просить лікування. Завозили знов в центр. Ну вже я розувірилась в центрах, я вже не знаю, як там і що. Ну, по-перше, хочу сказати, він сам вам телефонував. Я була взагалі в від'їзді, я навіть не знала, що він сюди телефонує. І він дуже сильно просив, щоб він приїхав сам спочатку, тому що мене не було, і дружина не могла з ним приїхати. Він сказав, що це вже для мене останній шанс. От тут у мене останній шанс. І ви знаєте, він приїхав, він мені телефонував уже, коли він тут, от навіть перші дні. І він казав, мама, ти знаєш, тут так відносяться до нас гарно. От такі от лікарі всі, і взагалі такі і медсестри, і лікарі, і весь персонал, якось так, як до людей відносяться. Ну не так, як було в центрах різних, було в центрах по-разному. Почав розповідати про свої ці всі процедури, про групи, про шок, там, про все. І він так, а було таке, що от пройшло там днів 3-4, і він мені ввечері дзвонить. Телефонує і каже, що ти знаєш, мама, я от зрозумів, наскільки я тобі причинив багато вреда. Потім з батьком він так от, ну, вже вони трохи не зовсім спілкувалися. І от він теж йому після одного сеансу ввечері дзвонить і телефонує, каже, що папочка, я прошу, і там, пробач мене, я багато тобі приніс неприємностей, і біди, і болі, всього, я зрозумів. Батько в шоці був, мабуть, не? Да, він був в шоці. Він, правда, він зразу свята, йди сюди, послухай, що він каже, це що там таке? Я говорю, ну, напевне, що тут доходить трохи. Mm-hmm. Як він ходив на ці шокові терапії, він казав, буду ходити, може виб'є з моєї голови все оце, от, всю цю дурь. Mm-hmm. І так він якось дуже сильно був настроєний. Ну, і я бачу зараз переміни. Я бачу зміни. Він такий спокійний став, врівноважений. Звичайно, трошки в нього тривога зараз. В нього тривога за майбутнє, тому що він
ще не знаю, напевно, як воно буде далі. Ну, а так з ним можна поговорити. Він якісь там плани будує собі вже на майбутнє. Це ж добре. Це ж добре, так. Да. І тому я не знаю, я чесно говоря, я так вдячна вам всім, я так вам вдячна. Ну, я не знаю, ну, без персоналу. Ви, Олег Васильович, Дмитро Миколаївич нас вів, Олег Олександрович, як треба. Ну, по-перше, не тільки, що його від залежності лікували, а йому встановили на кінець-то діагноз, який ставили у нас там в Києві, там ставили йому, ну, страшний діагноз. І цироз, і переходящий цироз печінки, і все. І він дуже був наляканий. На кінець-то ми тут встановили діагноз. Це зовсім не так, слава Богу. Звичайно, там є хвороба, але не смертельна, і вона лікується все. От. І його підлікували тут. Він тут, по-перше, почуває себе краще, то весь час його тошнило, весь час його слабість така все. А тут він каже, я забув про це. Це ж, і ось якось ми з ним говоримо на днях. Він каже, я, мама, так рад, що я сюди попав. Ну, тут багато плюсів. Плюсів те, що я багато процедур пройшов, я оздоровився, мене підлікували от, з моїми проблемами, підлікували. Ну, а спочатку ж була така недовіра у нього, да, що як це можуть змінити його ставлення до наркотиків? Ви знаєте, сказати, що така була недовіра, ну, у нього була надія на вашу клініку, я не знаю. У нього на вашу клініку була надія. От він... Ну, він сказав, що це вже мій, напевно, останній шанс. Ви знаєте, я починала із Аланона. Я ходила на всі ці групи Аланон. Я ходила десь років 3-4, напевно, підряд і кожен день майже. Звичайно, там теж багато чого можна винести для себе. Ну, ви знаєте, тут ось в клініці Василенко є, по-перше, кожен день працюючи з батьками, з родичами. Ну, не з батьками, а з родичами залежних. Обов'язково є тут групи, і я вам хочу сказати, по півтори години це немало працюють з кожним. І можна індивідуально попрацювати, якщо хтось бажає. То тут дуже багато чого знала. Як потрібно вести себе із залежним. Як після того, як вийдемо з клініки в майбутньому, як зробити так, щоб налагодити з ним відносини. І ще хочу сказати, що дуже важливо, крім цього, що там от групи для батьків, де працюють із, тобто не для батьків, пробачте, так як я мама, то я говорю батьків, а із родичами залежних, що працюють психологи і, ну, багато. Ну, скільки інформації вкладається, і скільки, от прямо на цих групах розбираєш все, що тебе цікавить, все, що тебе хвилює, от ти знаходиш тут відповіді, це дуже важливо. А крім цих ще груп, тут є, от, як дихання, кажуть, да, холотропне, як воно називається, я не знаю. То я взагалі ніколи до цього не була на таких процедурах. А тут з мене скільки емоцій вийшло, я просто навіть не думала, і скільки всього і переосмислено було, так що тут не тільки допомагають, як кажуть, залежним, але й допомагають родичам залежним. І ще я хотіла тільки звернутися, от зупинитися на одному такому. Дуже добре, коли батьки тут є, звичайно, але якщо в нього є дружина, то бажано, щоб була дружина. Тому що, ну, якщо вони живуть окремою сім'єю з дружиною, то для того, щоб в майбутньому будувати свої відносини, і як правильно їх будувати, то бажано, щоб була дружина. А тут, взагалі в клініки тут навіть сім'ями живуть, з дітками маленькими, да, з маленькими дітками. Ось є одна пара, там рік дівчинці, а друга пара, там взагалі хлопчик 8 років, двоє, от я чую, да, двоє, да, і дівчинці на 3-4 роки, там вже в мене внучки 7 років, і я так звернула увагу. Тобто приймають, якщо не можуть там залишити дітей, то приїжджають із дітьми, і взагалі вони сім'ями тут і підтримують залежного, і самі що для себе узнають, і спілкуються, і наводять відносини, як кажуть, налагоджують відносини в своїй сім'ї. Ну, ви дружині його, свого сина, розкажете.
Я їй вже розказую, я по телефону їй розказую. Ну, вона каже, що я вже багато знаю, я там читаю і все. Мені Андрій Іванович ще пообіцяв дати этот диск для созалежних, співзалежних. Співзалежних, да. Так що, звичайно, розкажу. І не тільки йому, а і чоловік. Що ви можете побажати тим батькам, мамам, татам, які, можливо, будуть вас дивитись? На сайті для того, щоб своїх дітей, там дітей, чоловіків, жінок когось спасати від наркотиків? Ну, я, по-перше, побажаю, по-перше, вірити в те, що все буде добре. По-друге, не треба сильно ходити по різним центрам, тому що ми це все пройшли, і я це все знаю. І я їм побажала б звернутися в вашу клініку в першу чергу, тому що, ну я не знаю, ну мені кажеться, тут все є. Все є для того, щоб одужати, взагалі забути про ці всі проблеми, там наркоманію, алкоголізм, і в майбутньому бути ну, людиною, яка самостійна, яка відповідальна, яка там може нормально жити і спілкуватися з усіма близькими, як кажуть, рідними, і в соціумі, наконець-то, адаптуватися. От що саме головне.